Шкуродери з Харкова – так називає приїжджих ветеринарів зооактивістка Галина Ткаченко. Жінці не дає спокою ситуація з безхатніми бродячими собаками на вулицях нашого міста. Проте майбутній стерилізації тварин вона зовсім не радіє. Тільки з сентября місяця планується проводити роботи по стерилізації бездомних собак, по освоєнню бюджетних средств в сумі 1 мільйон гривень, согласно договору, який був підписаний між БЖП Криворозького горисполкома з ФОП Красовським. Якщо не буде контролю общественності, я уверена в тому, що ці собаки будуть убиті, тому що Харків і вся Харківська область славиться іменно безвозвратними отловами. Натомість інші криворізькі активісти запевняють, боятися за безхатніх тварин не варто. У Харкові дійсно є комунальний притулок для тварин, що славиться скандальною репутацією. Проте з ФОП Красовським заклад нічого спільного не має. ФОП Красовського не можна прирівнювати до тої живодерні, яка всім словесно звісна у Україні, як комунальне підприємство харківське, тому що це дві різних юрструктури. Вже почалися перші відлови, у нього є команда людей, яка відлавлює цих тварин згідно з заявками мешканців чи управляючих компаній, де знаходяться ці безхатні тварини. Вони їх привозять до комунального підприємства нашого міста. Вони в оренду взяли деякі вольєри для того, щоб там робити перетримку цих тварин. Аби розставити всі крапки над «і», ми зв'язалися з Харковом та поспілкувалися з тамтешніми зоозахисниками і таки почули їхню думку. Можливо, він як ветеринар і гарний, тому що реально нічого я ні гарного, ні поганого не можу про нього сказати. Він працював, чи може і зараз працює, в двох ветеринарних клініках міста Харкова. Ось, і реально являється ветеринаром. З приводу відгуків також, я про нього відгуки чула. Причин для хвилювання дійсно немає, говорить начальник департаменту інфраструктури міста Іван Карий. Угоду довелося укладати з харківською організацією тільки через те, що жодна ветклініка Кривого Рогу не погодилася стати учасником тендеру через Прозоро. Благодаря тому, що у нас, я вважаю, достатньо хороший контакт з нашими місцевими зоозахисниками, то благодаря їм, в тому числі, ми вийшли на ФОП Красовський, який дозволив приїхати сюди, заинтересовался и согласился через договорную процедуру подписать с нами договор. Я не знаю, с чем связана вот эта вот ассоциация с Харьковским центром, против которого все зоозащитники стоят, и непосредственно ФОП Красовский, так как юридически мы не отслеживаем никакой взаимосвязи. Может быть, они общаются. Так чи інакше, а стерилізацією бродячих хвостатих вже цього тижня почнуть займатися харківські ветеринари. Процедури проводитимуть у так званих операційних на колесах. За укладеним договором планують прооперувати 535 тварин. Ганна Штонда, Микола Чепуренко, Олег Нікітін, Перший міський.